сьогодні виповнюється 75 років, як тут були розстріляні люди, які йшли в сторону Румунії. Перед цим 2 місяці йшла підготовка, хтось оповіщав людей, що 1 квітня відбудеться перехід на румунську сторону. Об'їжджали, по селах працювали люди, які спеціально настроювали, що такий перехід відбудеться. Були попередження, але люди йшли з хоругвами, з багатьох населених пунктів Глибоцького і Сторожнецького районів. І вони дійшли сюди, йшли попередження, але люди прийшли і була команда прикордонникам, військам НКВД, тому що НКВД були на враження. Були вбиті, були поранені, після цього були репресії. І на вшанування пам'яті цих людей сьогодні відбувається такий пам'ятний захід. У 2010 році ми відкрили тут пам'ятник, зробили меморіал, потім ще була відбудована капличка, тому що люди приходили, був пам'ятний хрест і місце, як, а сьогодні зробили тут як пам'ятний меморіал. Люди переважно румунської національності 1 квітня 41-го року намагалися перейти кордон. Колонії було близько 4 тисяч чоловік. Ну, до цього села ми ходили незнайомі люди і агітували, що йти в Румунію. Ну, з усіх джерел архівних, тому що я мав доступ в архіви Служби безпеки, це було організовано органами КДБ, щоб визначити прихильність буковинців до нової влади, тому що тут росіян ніколи не було. Тут була турки були, Австрія після Румунія. І за це місце мовчали, це була мовчанка півстоліття. Мене дивує, що в кримінальних справах Служби безпеки є зазначені організатори, активісти там далі, але серед засуджених в списках їх нема. Все було підготовлено заздалегідь, тут працювала агентура. Зате 13 червня 41-го року перед війною, буквально через 2 місяці, тисячі, десятки тисяч буковинців вислали в віддалені міста СССР. Хрущов доповів Сталіну про загибель 50 людей. А взагалі, коли тут затримали, то в архівах СБУ доповідні зазначаються, були прийняті міри фізичного воздействия. Тут навіть не йдеться то, що стріляли. Скільки загинуло, проводили тут розкопки, коли румуни повернули вже назад. Ну, очевидці, хто ще живе тепер, каут, ну, каже, від 80, 120, може до 150, тому що хто тоді лічив і тоді КДБ брало невідомо куди, і хто кого тут закопали, а хто пішов туди, ну це жертви не визначаються, тільки кого тут вбили. Були які по дорозі, були які в лікарні. Наслідки трагедії були жахливі. Десятки в Заслані, в Карелії, в Комі, Сиктивкар. Паралельно було і в Красноїську, в Лунці були, переходили. Ну, весь кордон. Але апогей сам, сама більша масовість, це була тут. До цього села ми ходили, агітували, що буде, мов, кордон відкритий.